Четвер, 5 жовтня, 12 рівно. Час оглянути новини першої половини дня. Це новини на Інтері. Я Олексій Фадєєв. Вітаю. Розгляд законопроєктів по Донбасу сьогодні – важлива тема у Верховній Раді. Від учора у парламенті зареєстровано кілька президентських проєктів і кілька альтернативних. І це свідчить про те, що єдиної точки зору депутатів немає. Про деталі розпитаємо в Олени Зоріної, яка зараз працює у парламенті. Олено, вітаю. І чи є шанси, що сьогодні ці законопроєкти таки будуть включені до порядку денного? Олексій, ну, власне, із самого ранку, ще до початку засідання, депутати намагаються зібрати голоси щодо цих законопроєктів. Наразі існує два законопроєкти від президента. Це про реінтеграцію і про продовження особливого статусу Донбасу. Також є альтернативний. Ще до початку засідання під куполом до парламенту приїхав президент, аби переконати свою фракцію проголосувати саме за його проєкти. І депутати відповіли згодою. Всі висловили свою підтримку. Це законопроект про реінтеграцію Донбасу, про відновлення української влади на Донбасі, про гарантії тих людей, права яких знищуються і попираються. Ну і в ці хвилини також триває засідання Комітету нацбезпеки і оборони, на якому розглядаються законопроекти. Власне, на цю хвилину відомо, що законопроект президент про особливий статус рекомендовано відправити на доопрацювання, а от депутатський законопроект альтернативний, його взагалі комітет не підтримав. Ну і, власне, згоди серед депутатів немає підтримати законопроект про особливий статус лише у першому читанні згоден. Народний фронт щодо реінтеграції, Народний фронт за, а от, власне, у фракції Ляшка Самопомочі проти обох законопроектів, в опозиційному блоці також, і наполягають на продовженні особливого статусу не на рік, а на три. Ну, а щодо іншого законопроекту, то там вважають, що це взагалі призведе до замороження конфлікту. Також є незгодні серед позафракційних. Це є неприпустимо, щоб зараз була амністія будь-яка для терористів. Це зараз є неприпустимо, щоб терористи обиралися до Верховної Ради, до місцевих рад, щоб вони мали народну міліцію, прокуратуру. Я вважаю, що такий законопроект не можна підтримувати. Також не згодні є і під стінами парламенту, там триває пікет, зібралася сотня націоналістів, виступають проти законопроєктів. Ну і наразі відомо, що, власне, законопроєкти про реінтеграцію, про особливий статус заплановано розглядати вже після обіду, а точніше після 16-ї. Олексію. Олено, дякую. Я нагадаю, це Олена Зоріна. Вона сьогодні чергує у Верховній Раді, де, можливо, до порядку денного включать законопроекти по Донбасу. Продовжуємо випуск. Двох українських військовиків поранено на сході країни минулої доби. Російські найманці 19 разів обстрілювали позиції українських військовиків. Здебільшого били з гранатометів і стрілецької зброї. На Луганщині застосували міномети. Сьогодні на лінії розмежування обстрілів не зафіксовано, так повідомили у штабі АТО. Пропагандиста російського телеканалу НТВ примусово видворили з України. Про це сьогодні повідомили в СБУ. В'ячеслава Немишева затримали у Києві напередодні. В нього знайшли посвідчення так званого Міністерства інформаційної політики ДНР. Немишев відвідував окуповану територію Донеччини торік, у вересні, та всіляко паплюжив Україну у своїх репортажах. Кореспонденту заборонили в'їзд на 3 роки. Одна людина загинула, 8 травмовані внаслідок ДТП на Київщині. Аварія сталася поблизу селища Нові Петрівці близько 7 ранку сьогодні. Маршрутка «Димир-Київ» зіткнулася зі службовим автобусом Нацгвардії, який їхав у колоні. Уже відомо, що загиблий – це військовий. Серед травмованих 7 бійців Нацгвардії та 1 пасажир маршрутки. Зараз на місці ДТП працюють слідчі і рятувальники. Весь транспорт спрямовують в об'їзд.
У центрі Одеси скоєно замах на першого заступника голови обладміністрації Олега Радковського. Постріли пролунали у той момент, коли посадовець виходив із ресторану. У поліції з'ясували, що нападники чекали чиновника в авто на парковці. Стріляли з малокаліберної зброї. Якої саме, зараз встановлюють експерти. Радковський одержав 3 поранення. Він у лікарні під охороною. Його стан стабільний. Нападники з місця пригоди втекли. Їх розшукують. У поліції справу кваліфікували як замах на умисне вбивство. Більше подробиць цієї історії в наших вечірніх випусках. На Харківщині з гранатомета обстріляли позашляховик. Сталося це поблизу міста Вовчанськ. Як розповіли в поліції, 35-річний водій їхав на невеликій швидкості, почувши вибух, устиг зупинити машину і вискочити із салону. Автівка зайнялася і згодом повністю згоріла. Водій не постраждав. На узбіччі експерти виявили фрагменти пускового пристрою гранатомета. За документами, позашляховик належить жінці-підприємцю, яка має кілька продуктових крамниць у Вовчанську. Про мотиви злочину поки що не повідомляють. Прикордонна служба РФ підтвердила, що українських прикордонників, які напередодні зникли на Сумщині, затримано на російській території. Сьогодні має відбутися суд. Тоді стане відомо, чи передадуть офіцерів українській стороні. Як раніше повідомляла Державна прикордонна служба, 2 офіцери патрулювали ділянку кордону, аж раптом зв'язок із ними зник. Згодом стало відомо, що вони опинилися на території сусідньої країни. Це офіцери, військовослужбовці, представники керівної ланки відділу. Власне кажучи, за яких обставин вони опинилися, якщо це дійсно так, на території Російської Федерації, будемо вивчати більш детально вже спільно з іншими правоохоронними органами. До цієї роботи підключилася і прокуратура Сум, які також порушили кримінальну справу. А у передмісті Сум вибух на макаронній фабриці. Постраждали 3 людей. На підприємстві встановлювали паровий котел. Він, ймовірно, і злетів у повітря. Приміщення, де працював агрегат, ущент зруйновано. Уламки стін розлетілися на 50 метрів довкола. Поранених шпиталізували. В якому вони стані, наразі невідомо. І нині правоохоронці встановлюють, із чиєї провини стався вибух. Так, зарвалося. Ви знаєте, воно 200 метрів летіло вверх, і брусья влітали. Дочка стояла та каже, папа, вона взагалі прилякалась, каже. Це окрема будівля, поки що ми не знаємо, працювала вона, функціонувала або не функціонувала. Було виробництво, не було виробництва. Попередня вибух в еквіваленті 4 кілограмів тротилу. Шанс на життя в руках депутатів, Міністерства охорони здоров'я та профільний комітет Верховної Ради дійшли згоди щодо законопроекту про трансплантацію. Невдовзі документ передадуть на розгляд парламентаріям. І, нагадаю, через відсутність закону тисячі людей в Україні померли, так і не дочекавшись порятунку. Тему продовжить Ольга Клюєва. Більше місяця в реанімації, 3 доби в комі. Лікарі кажуть, серце 45-річного Олексія Бєліка вичерпало свій ресурс. Родина живе у страху, що кожен день його життя може стати останнім. То, що ми пережили, це не дай Бог кому-то пережити. Такі пацієнти у нас в Україні не потрібні. Тобто, ця болезнь незлічима, і зачем на це тратити гроші? Насправді, врятувати Олексія могли б українські хірурги. Для проведення трансплантації серця в Україні є все. Кваліфіковані лікарі, обладнання та досвід. Рятувати життя заважає недолугий закон, який перекрив доступ до донорських органів. Отримати дозвіл на пересадження практично неможливо. Не можемо виконати слідство іменно законодавчих проблем, не профессиональных, даже не материально-технических, а именно законодательных. Те мифы, которые сейчас витают, что у нас будут черные трансплантологи, и наших людей начнут продавать на органы, я еще раз хотел бы повторить, что это полная несуразица. Останню пересадку серця в Україні зробили майже 10 років тому. За весь цей час тисячі тих, хто потребував цієї життєво необхідної операції, померли. Так і не дочекавшись черги відправлення оперуватися за кордон. Небагатьом пощастило отримати кошти від держави та зробити трансплантацію за межами України. На сьогодні наші пацієнти, к сожалению, їздять в Білорусь пересаджувати органи, і ми сьогодні кормимо білоруську медицину. Одна із причин – дуже низька степень довіри до лікарів і, в частності, до трансплантологам, яка сформована во многому вашими колегами, журналістами, во многому правоохоронними органами, які без розбору сажали трансплантологів в СІЗО і по 1,5 роки їх там тримали, як якихось уголовних преступників.
Пересадка серця за кордоном коштує більше 100 тисяч доларів. Вітчизняні хірурги могли би зробити це в десятки разів дешевше. Але через розбіжності щодо процедури забору донорських органів законопроект про трансплантацію роками лежав без руху у стінах парламенту. Я за те, щоб в Україні не було безпреділу, який може трапитись. Я за те, щоб українці були захищені при відсутності свого бажання стати донором. Наразі міністерство і профільний комітет дійшли компромісу, як забезпечити доступ до донорських органів і водночас захистити українців від чорних трансплантологів. Отже, прогнозують, що життєво необхідний закон все ж таки побачить світ. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. Дати шанс на життя 10-річній Настусі з Вінничини просить її мама. У дівчинки гідроцефалія. Дитина не розмовляє, дуже погано бачить і не рухається без допомоги. Її мама від народження доньки робить усе можливе, аби Настя розвивалася. Ми економимо час, нікуди не їдемо, а вдома займаємося. Ось такі вправи ми робимо. Так розпочинається кожен день для Аліни та її донечки Насті. Жінка щодня робить спеціальні вправи з дитиною. 8 різних комплексів, 4 години на день. А ще спеціальна дієта та постійний догляд. І так уже 10 років. У півтора місяця Насті встановили тяжкий діагноз. Народилась вона з важкою вродженою вадою центральної нервової системи, головного мозку. Внаслідок перенесеної внутрішньоутробної інфекції, це така небезпечна інфекція, як токсоплазмоз, яка викликає вроджені вади новонароджених дітей. За свої 10 років Настя перенесла 10 операцій, перебуває під постійним наглядом лікарів. У мозку дитини спеціальний клапан, який покращує кровопостачання та не дає хворобі розвиватися. Мама Настуні перепробувала безліч методик для діток, хворих на ДЦП. Останні 3 роки користується іспанською. Ми знайшли таку методику, називається ABM, тобто метод Анат Баніель. Задають дитині, тобто мозку, з вправами такими дуже м'якими, легенькими і дуже працюють повільно інформацію про її тіло взагалі. Дитина не тому, наприклад, не володіє ногами чи руками, да, не тому, що вони паралізовані, а тому, що вона не знає про їх існування. Та методика не безкоштовна. 12 курсів терапії та спеціальна машина для підтримання тіла коштують 25 тисяч євро. Таких грошей у родини немає, а без лікування дівчинці ніяк. Це єдиний метод, який дає прогрес. Нижня щелепа, вона була майже в неї нерухома, а тепер вона її може губку верх і нижню закусити, а так зробити. Да. Вона краще вже більш може підняти ручку. Тобто видно, що вона вже користується своїм тілом і це приносить їй задоволення. Зараз Настя могла б навчатися у 5-му класі, та для її мами і бабусі це не головне. Понад усе вони хочуть, аби їх Настуня частіше дарувала їм усмішку. Анастасія Старовойт, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал Інтер. Усі, кому небайдужа доля маленької Насті, можуть долучитися до її порятунку. Для родини дівчинки важлива кожна гривня. Усю необхідну інформацію ви можете знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не лишайтеся осторонь. Далі повідомлення з-за кордону. 38 мирних жителів загинули внаслідок російського авіаудару в сирійській провінції Дейр-ез-Зор, коли намагалися перетнути річку Євфрат. Серед загиблих 9 дітей. Нагадаю, в регіоні тривають одразу 2 військові кампанії проти терористів Ісламської держави. Із західного боку Євфрату бої веде сирійська армія за підтримки Росії. На східному березі – сирійські повстанці, яких підтримують Сполучені Штати. Потім, власне, російська підтримка не допомогла сирійським урядовим військовим стримати ще одну силу курдських повстанців на східному березі Євфрата. Загоном робочої партії Курдистану вдалося захопити 2 міста і 1 нафтове родовище у тій такій провінції Дейр-ез-Зор. Про це повідомила турецька інформагенція Анадолу. Саме на східному березі Євфрата розташовані 11 найбільших нафтових родовищ Сирії, і це близько третини всіх енергетичних ресурсів країни. Лідер Каталонії Карлес Пучдемон звинуватив короля Іспанії Фелипе VI, цитую, в ігноруванні мільйонів каталонців.
Напередодні монарх засудив референдум щодо відокремлення регіону від Іспанії, назвавши дії каталонських лідерів безвідповідальними. На тим часом місто Жирона, що в центральній Каталонії, оголосило про розрив відносини з Мадридом. Мер Марта Мадренас підписала документи, згідно з якими місто припиняє відносини з Королівським двором Іспанії, делегацією іспанського уряду в Жироні, Національною поліцією та Громадянською гвардією. Своє рішення вона пояснила жорстокістю поліції, назвавши недільний референдум днем терору. На Сполучені Штати суне нова хвиля негоди. Так звана тропічна депресія 16, яку зафіксували в Карибському морі, може посилитися до тропічного шторму. Про це повідомили в Американському національному центрі дослідження ураганів. І наразі стихія вирує на відстані близько 150 кілометрів від Нікарагуа. Швидкість вітру сягає там 55 кілометрів за годину. Буревій може дістатися берегів США вже цими вихідними. У Стокгольмі триває Нобелівський тиждень. Уже відомі імена лауреатів премії в галузі хімії. Найвищу наукову нагороду присудили за візуалізацію молекул. Учені запевняють, це революція в біохімії, але що таке відкриття може дати звичайним людям? Саме про це наш наступний матеріал. Нобелівський комітет Королівської академії наук Швеції присудив премію з хімії трьом науковцям – швейцарцеві Жаку Дюбоше, американцеві Йоахиму Франку та Річарду Гендерсону з Великої Британії. Трьох талановитих учених нагородили за унікальний холодний метод вивчення молекул. Революційна технологія, яку назвали кріоелектронна мікроскопія, дасть відповідь на чимало питань про лікування вірусу Зіка і хвороби Альцгеймера. Незабаром таємниць не буде. Відтепер біологи та лікарі по всьому світу зможуть заморозити біомолекули просто під час руху і візуалізувати процеси, яких раніше ніколи не бачили. Відтепер можна вивчати складні деталі біомолекул, зрозуміти, як вони взаємодіють. Це справжня революція у біохімії. У першій половині 20-го століття біомолекули були білою плямою біохімії. Оскільки потужний електронний пучок руйнує біоматерію, електронні мікроскопи довго були непридатними для вивчення біологічного матеріалу. Для мене це незвичайний день. Я знаю, відкриття здійснюється чи не щодня. Тому спершу просто мало не онімів від подиву. Та цього б не сталося без неймовірної підтримки моїх обдарованих учнів та рідних. Дуже хотів би висловити свою вдячність Керол, моїй дружині, за терплячість і за те, що мирилися з моєю відсутністю вдома довгими роками. А біофізик-швейцарець Жак Дюбоше у своїх дослідженнях використав воду. Він придумав, як швидко її охолоджувати, дозволяючи молекулам зберігати свою природну форму навіть у вакуумі. Жак – почесний професор біофізики Лозаннського університету Швейцарії. Студенти та колеги його обожнюють за чудове почуття гумору. У такий момент емоції просто переповнюють. Наукова премія – річ неоднозначна. Вона виокремлює людину, коли ми маємо віддати належне колективним зусиллям наукової спільноти. Адже я не самотній. Ну, це все-таки просто вода. Але нам вдалося зберегти структури рідини шляхом її імобілізації. Роботу в галузі хімії високо оцінили по всьому світу. Учені переконані, метод стане вирішальним як для розуміння хімічних принципів живої структури загалом, так і для створення новітніх фармацевтичних препаратів, зокрема. А перед трьома нобелівськими лауреатами постало ще одне завдання – поділити призовий фонд у мільйон доларів. Катерина Кравець, Наталія Шумакова, новини, телеканал «Інтер». Пристрій, який виявляє рак за секунду, розробили вчені з Техаського університету. За 10 секунд система, схожа на ручку, розрізняє здорову і хвору тканини з точністю 96%. Прилад простий у використанні і менш травматичний, ніж традиційні способи тестування, кажуть науковці, і запевняють, незабаром їхній винахід стане у діагностуванні раку незамінним. У Дубаї знайшовся кіт, якого загубила британська родина ще 2 місяці тому в місцевому аеропорту. Припускають, що він утік під час завантаження клітки у літак. Щоб знайти втікача, господарі створили сторінку у Фейсбук, за кота пропонували $1500 винагороди, а голова родини навіть вилетів на його пошуки до Еміратів. Врешті-решт, перелякану тварину знайшли в місцевому зоопритулку. Місце поховання Миколи Чудотворця виявили турецькі археологи. Вони знайшли підземний храм під церквою Святого Миколая в місті Демре.
Незабаром розпочнуть розкопки, аби дістатися останків. Раніше вважали, що святий був похований у церкві в Бембре в 4 столітті нашої ери, а в 11-му його труну перевезли в Італію, в місто Барі. Проте турецькі археологи впевнені, що тіло підмінили, а справжній Миколай залишився у Бембре. У Таїланді почався фестиваль лотоса. До Бангкока з'їжджаються тисячі тайців та іноземців. Люди приносять із собою квіти лотоса, які кидають човни зі священними статуями. Це добрий знак, адже лотос у буддизмі є символом чистоти та переродження. Пишне свято в столиці Таїланду є щорічним, триватиме воно 3 дні. Незвичайна тату-студія запрацювала у Києві. Її відкрили 2 брати – ветеран АТО і колишній шахтар. Візитівка хлопців – це патріотичні татуювання. Які історії карбують на шкірі, розказали і показали нашим журналістам. Свої робочі ранки Євген уже 2-й місяць зустрічає у цій невеличкій кімнатці. Дарма, що місця небагато, у нього тут цілий полігон для творчості. Всюди ескізи татуювань – тих, що вже знайшли господарів, і на майбутнє. От, наприклад, сидів, рисував козака, ну його ще треба розукрашувати. Колись він і подумати не міг, що малювання стане чимось більшим, ніж просто захоплення. Його колишня робота на нинішню зовсім не схожа. По професії я шахтер. Я працював на шахті, я з Донецької області. 7 років на шахті, потім звільнився і привіт мистецтво. Татуювати вчився самотужки. У містечку Мирноград влаштувався в тату-студію. За 50 кілометрів звідти уже гуркотіли вибухи ворожої артилерії. Тим часом у рядах українських захисників саме воював двоюрідний брат майстра, теж Євген, аеророзвідник. Працювали над тим, щоб в армії створився новий підрозділ Збройних сил України, який займався новітні засоби ведення війни. Демобілізувавшись, Євген Ярило запропонував відкрити патріотичний тату-салон. На той час його брат уже набив чималу колекцію українським військовим на Донбасі. Герби Шевченко з пістолетом, а ось цей шеврон з піранією – особливий. Його замовили 6 розвідників. Їм нарисував теж їх побратим такий ескіз. Пірання – це їх погибший командир. Так бійці віддають шану людині, яка їх вела в бій. Татуювання – це деяка відвертість. Людина, яка має татуювання, вона показує світу, свій світогляд і свої якісь або шрами, або радісні події. Сам фронтовик на Донбасі втратив 5 побратимів. Зізнається, повертатися до мирного життя було непросто. Допомагає підтримка психолога, волонтерів і таких же ветеранів, як він сам. Є така український вислів, да, свій до свого по своє. Да? Тобто і ми ветерани свої, да, для своїх. Ну, буває таке, що ти йдеш не по формі, буває, ти просто очами з людиною переглянувся, ти вже розумієш, що так, це він. Самого Євгена татуювань іще немає, не придумав малюнок. Зате із назвою салону брати вже визначились. Der Eagle, з німецької «Єжак». І це символічно. Це як ветеран, да? Він всі такі до всі сторони свої іголки до світу направлює, але він дуже м'який, якщо там правильно до нього підійти. Поліна Спасенко, Сергій Килимник, новини, телеканал Інтер. Такі головні новини першої половини четверга. Погляд на картину дня в цілому кинемо в наступному випуску. Це буде о 17:40. Гарного вам дня.